Радий всіх вітати, друзі! З вами Кіномозок, і сьогодні ми з вами поговоримо про новий довгоочікуваний мультфільм «Думками на виборі 2». Як ви бачите, я сьогодні знову у формі радості, бо її нам зараз дуже бракує. Як завжди, за традицією, поговоримо потрохи за все. За сюжет, за атмосферу, за посил, який несе цей мультфільм, і головне, чим же він зумів перевершити першу частину. Тож, сідайте зручніше і приємного перегляду. У червні 2015 року режисер першого мультфільму Піт Доктор заявив, що на той час в нього ще не було ідей для продовження, натомість висловивши зацікавленість у розробці оригінальних проєктів для студії Pixar. Однак він згадав про плани розпочати вивчення концепції можливого продовження у січні 2016 року. За словами президента компанії Pixar Джима Морріса, у липні того ж року зобов'язання компанії над кількома оригінальними фільмами не дало можливості замовити продовження інших фільмів Pixar, включно з «Думками на виборі». Продовження було офіційно оголошено на D23 Expo у вересні 2022 року. Тоді ж було оголошено, що Доктор не повернеться для того, щоб зняти фільм, а натомість його посаду займе Келсі Манн. Для Манна дана робота є дебютом у повнометражному кіно. Для достовірного відтворення світу Манн використав ідею Доктора з першого фільму про наявність від 5 до 27 емоцій, яку він пропонував у процесі виробництва. Для того, щоб допомогти у розробці фільму, Pixar залучили групу з 9 підлітків, яких назвали «Екіпаж Райлі», щоб вони надали попередній відгук про фільм, і таким чином студія хотіла переконатися, що він правильно зображає сучасне підліткове життя. Їхній внесок призвів до включення такої емоції, як ностальгія, та вплинув на різні сцени, включаючи повсякденні елементи життя емоцій та перехід з середньої школи до старшої. Після переїзду до Сан-Франциско минуло вже 2 роки. Райлі підросла, адаптувалася до життя у великому місті та завела нових друзів, чому без перерви та відпочинку сприяють 5 емоцій у її голові – радість, печалька, гнів, страх та відраза. Здавалося б, після того, як вони нарешті порозумілися між собою в кінці першого мульта, все нарешті якось налагодилося. Але, як я казав, розбираючи трейлер, словом, не мала Райлі клопоту, постукав пубертат. Це призводить до появи нових емоцій в обличчі тривожності, заздрості, конфузу, хандри і час від часу ностальгії. Тривожність задумала кардинально змінити свідомість Райлі задля, як вона каже, кращого майбутнього, що призводить до того, що основні 5 емоцій опиняються, так би мовити, за бортом. А в голові дівчинки починається суцільний натуральний безлад. Операція «Нова Райлі» стартувала. Ти досі не зібралася? Я просто лузерка! О, репетиція наступного десятиліття! Головна причина, чому я вважаю, що мульт вийшов навіть кращим за оригінал, це те, що під час перегляду я в деяких ситуаціях впізнавав власне самого себе, чого мені, знаєте, не вистачило при перегляді першого фільму. Але то було через те, що перший в житті переїзд спіткав мене через кілька років після того, як я його подивився. Та й те, я тоді був вже у такому віці, коли подібні речі, ну, їх сприймаєш спокійно. Тобто в мене не виникало бажання втекти з дому чи щось подібне. Хоча, звісно, прощатися з друзями таки було дуже сумно. А тут я, знаєте, дивлюся на ситуації, які трапляється з Райлі, і згадує, що через щось схоже проходив власне я. От, наприклад, коли нові друзі спитали в неї, яку музику вона слухає, а вона їм боїться відповісти, тому що те, що їй подобається, це не круто. Або коли Райлі вважає себе недостатньо хорошою.
Це я також постійно відчуваю, але в моєму випадку це пов'язано не з хокеєм, а з моїм каналом. Щоправда, одна нещодавня подія, пов'язана із виходом трейлеру «Конотопської відьми», таки додала мені впевненості. Але про це я вам вже розкажу після виходу самого фільму. До речі, друзі, якщо хочете допомогти мені подолати свою тривожність, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. А якщо маєте таку можливість, можете також стати спонсором мого каналу, що змотивує мене робити для вас ще більш цікавий та якісний контент. Оскільки перед нами мультфільм, де головна акторська робота – це озвучування, ми не почуємо голосів Емі Полар, Філіс Сміт, Майі Гоук, Адель Екзаркополус та інших акторів, які озвучують емоції і не тільки їх. Натомість наші вуха задовольнятимуть Наталка Денисенко, Анастасія Зіновченко, Віталіна Біблів, Ярослава Нефедова та інші актори, імена яких ви зараз можете бачити на екрані. Сподіваюся, мій колега NotGeek не образиться, що я позичив у нього цей кадр. А взагалі, треба вже і самому починати так робити, бо це реально прикольна фішка. Єдине, що шкода, знаєте, це те, що у новій історії не знайшлося ролі для Назара Задніпровського, який в першій частині озвучував уявного друга Райлі Бімбома. Я просто шукав собі... Що це полетіло? Чао, не доженець! Але загалом наш дубляж, як завжди, найкращий. До речі, пишіть у коментарях, якщо хочете, щоб я довів це наочно, зробивши розбір гріхів орківського дубляжу в обох мультах, що й на другий з'явиться у мережі. Якщо ж казати саме про персонажів, то тут кожен по-своєму цікавий, власне, як було і в першому мульті, і про що я детальніше розкажу в наступному розділі. З новачків мені дуже сподобався Конфузик. Він, знаєте, так от, як чехівська рушниця. Вибачте за таке порівняння. До речі, друзі, а може ви мені підкажете, чим можна цю ідіому якісно замінити? Якщо знаєте якісь хороші еквіваленти, пишіть у коментарях. Так от, Конфуз, він весь фільм, знаєте, такий забитий, зажурений, зажатий, боїться навіть слово сказати. Ну, в принципі ж на це він і Конфуз. Але в кінці голос в нього все ж таки прорізається, і це дуже прикольна фішка. Вона так само добре пропрацьована, як і в першій частині, і навіть більше, оскільки у новій історії глядачі ще більше заглиблюються у підсвідомість Райлі, а з нею, власне, і у свою. Згадують себе у 13, 14, 15 і так далі. Порівнюватимуть, як у них це було, через які ситуації вони проходили, як вони з цим впоралися і так далі. Тут разом з атмосферою заразом скажу і про графіку, бо, в принципі, казати тут немає чого, адже вона така ж сама красива і мальовнича, як була у першому мульті. Щоправда, і тут творці також підійшли з вигадкою, додавши прикольне поєднання 2D та 3D графіки. До речі, друзі, пишіть у коментарях, коли ви зрозуміли, що Радка жовто-синя так само, як і наш український стяг. Бо я, якщо чесно, не одразу звернув на це увагу, коли дивився ще перший мультфільм. Супроводжується усе це так само красивою музикою, як і в першій частині. Крім того, додатковому зануренню у події сприяє поява справжнього антагоніста, якого не було в першій частині. Тобто там Радка і Печалька, вони... Та, в принципі, і решта, вони просто, знаєте, мали між собою порозумітися і почати співпрацювати як дійсно справжня команда, створюючи різнобарвні спогади, деякі знову-таки кольорів нашого стягу. А тут з'являється тривожність, яка дійсно поводиться як класична лиходійка. Захоплює над усім контроль, усім вказує, що робити, безпардонно позбувається конкурентів тощо. Життя Райлі вимагає менш консервативного підходу. Здихатись! Емоції неможливо! Нас законсервували за консерватизм! Ба більше, у якийсь момент, знаєте, присутній навіть такий елемент жахастику, коли Радка намагається посилати Райлі у голову гарні образи, а тривожність викупає, що відбувається, і така: «Радість, я знаю, це ти, а ну виходь!»
Це мені, знаєте, нагадувало появу страхопудола в іграх Batman Arkham. Це ще одна дуже важлива складова успішності як першої, так і тепер другої частини, адже глядачі і найперші діти, для яких було створено цю історію, можуть чогось навчитися, зрозуміти, як треба робити, а як краще ні і так далі. Якщо пам'ятаєте, то головний посил першої частини був у тому, що нормальна ментально здорова людина має відчувати увесь спектр емоцій, включно із сумом, і що сумувати через зміни – це нормально. У продовженні творці копнули ще глибше і показали глядачам, що найголовніше в житті – це не твої досягнення і тим паче не твої поразки, а прийняття себе таким, яким ти є, з усіма недоліками, яких не позбавлена жодна людина. І все, над чим ти трясешся і через що ледь не заробляєш передчасний серцевий напад, все це насправді не настільки важливо, і свої переконання та вподобання точно не варто приносити в жертву заради досягнення цілей, які здаються найважливішими, хоч насправді не завжди є такими. Тобто, якщо ти не станеш в усьому найкращим, світ не припинить крутитися, а життя, воно триватиме і далі. А от речі, за які дійсно варто триматися, це дружба та любов своїх рідних. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це атмосфера, графіка, поява в сюжеті антагоніста, музика і, звісно ж, посил глядачам. Тож, таким чином від мене фільм отримує 10. Дякую вам за перегляд, друзі! Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, чи встигли ви вже побачити на великих екранах нову пригоду Райлі та її емоції, і яка частина вам подобається більше – перша чи все ж таки її продовження. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.